квіти є невід'ємним елементом багатьох осель та офісів. Вони надають естетичного вигляду кімнаті та очищують її повітря. Для того, щоб квіти виглядали ще більш гармонійно і привабливо, слід підбирати для них незвичайне оформлення. В даний час існує просто безліч кашпо. Зазвичай домогосподарки ховають у них некрасиві ємкості для квітів. Різноманіття моделей і матеріалів, з яких роблять кашпо, допомагає гармонійно вписати рослини в дизайн будь-якого виду. І головне, їх можна виготовити своїми руками. Кашпо відрізняється від звичайного горщика тим, що у нього немає спеціальних дренажних проколів, через які витікає зайва вода. Це означає, що їх можна розташовувати практично на будь-яких поверхнях в кімнаті, при цьому не боючись забруднити меблі. У більшості випадків цю деталь інтер'єру виготовляють з дерев'яних, скляних, керамічних, пластикових елементів і навіть паперу. Крім того, на прилавках магазинів з'явилися кашпо з автоматичним поливом. Вельми цікава задумка для тих, хто іноді забуває полити рослини або від'їжджає у відпустку. Кашпо допомагає зробити ваш інтер'єр більш цікавим і унікальним. Тож сміливо експериментуйте і вносьте у своє життя красиві речі.